Друзі, я не знаю, чи мене зараз буде добре чути. Тут оцей такий великий чан, це є цілий чан Баноша. А тут його роздають. Ідемо зараз, будемо пробувати. Більшого чану з Баношем я ще не бачу. Ідемо, попробуємо. Тут, друзі, порцію, це є банош, тут є брензо і шкварки. Зараз будемо пробувати, що воно на смак. Ну, одним словом, не солене, але їсти можна. Я обов'язково покажу вам рецепт справжнього бануша, так як бануш – це моя така одна з коронних страв. Варив її дуже багато раз і дуже круто вона в мене виходить. Але маємо те, що маємо. Їмо. Всім смачного. Треба посолити. Софійка не хоче. Не хоче. Будеш пробувати? Як? Не солене, так. По такій жирності ніби нічого, але не солене. Шкварки такі собі. Не важливо. Не солене, але з брензо супер, але мало брензо. Але я думаю, що все ми не з'їмо. Навіть настрої не з'їмо. Софійка з брензом. Брензо може бути, ні?